У Луцьку попрощалися з головним сержантом бригади «Хартія» Нацгвардії України 38-річним Олександром Ющенком. Чин похорону відбувся у кафедральному соборі Святої Трійці. Олександр – це той воїн, який був непересічним захисником. Це головний сержант, це штаб-сержант. А на цій ланці командування, як відомо, лежить чи не найважча робота на фронті. Олександр Ющенко – кадровий військовий, вчився на танкіста, за рік став командиром відділення. Повернувся до військової справи у 2014 році, розповів його побратим Олег. Я знав Сашу з 2014 року, познайомились в Слов'янську. Він шукав земляків, питав, хто з Луцька. В той час він воював в складі спецпідрозділу «Омега». Отак ми з Сашою познайомилися і далі от вже майже 10 років ми разом служили. Позитивна, хороша людина. Це велика втрата для української нації. Я сам в нього навчався. Він підготував сотню, може й тисячу сержантів, які зараз виконують бойові завдання, які зараз займають ті чи інші посади. Він був людиноприкладом і він ніколи не соромився показати це на власному прикладі. Якщо ти не можеш, він показував і на нього рівнялися всі. Це велика втрата для всього сержантського складу бригади. Це для цілої Національної гвардії, для цілої України, того, що таких людей зараз дуже мало. Зі слів побратима Андрія, Олександр мав позивний «Капа». Він загинув 23 квітня цього року під час виконання бойового завдання поблизу села Долинське Дніпропетровської області. Попрощатися з воїном прийшли рідні, близькі, ті, з ким він раніше працював чи навчався. Він був дуже вимогливим, як до себе, так і до інших. Він був добрим, щирим, він не терпів несправедливості, підлості, і тоді він міг бути різким і жорстким. Але ми всі любили його за це, бо він був справжнім. Саша був дуже хорошою, світлою людиною. Він саме найкраще в школі знав історію. І він точно знав, хто наш ворог. І він до останнього свого подиху захищав всіх нас. Який він був золотий хлопець, справді. От чесно вам кажу, ніяких вихований. Розумний, з історією мав відмінно. Він такий в той час раціонально використовував. А я все кожне ваше слово слухаю на уроці для того, щоб зекономити вдома час, щоб Господь укріпив сім'ю, дав сили. У Олександра Ющенка лишилися батьки, дружина та 9-річний син. Поховали воїна у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараздже. Якби, а він буде рано чи пізно, був пам'ятник сержанту, це потрібно робити його по його подобі. Це не просто сержант, це сержант-легенда. Він дуже багато зробив для нашого війська, для нашої країни. Запанує бідне браття у своїй сторони. Іванна Остапчук, Сергій Данилюк, Суспільне, новини, Луцьк.